І наразі в Україні воюють приблизно 326 тисяч російських військовослужбовців. Про це повідомив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю Washington Post. І також він зауважив, що Путін смертельно хворий, має кількох двійників. Американці відзначили впевненість Буданова в своїх даних. І нагадаємо, втрати ворога в живій силі від початку вторгнення становлять 127 тисяч з половиною тисяч солдатів. Ну, мається на увазі пів солдата.